Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Ось і прожили ми з вами, шановні краяни, ще один рік. Для кожного він був різним, для когось кращим, для когось гіршим. Я пропоную вам згадати найважливіші події, що відбувалися у нашому місті у 2012 році. П'ятого червня депутати Калузької міської ради провели виїзне засідання сесії ради під стінами українського парламенту. Причиною поїздки до столиці стала ситуація, що склалася довкола законопроекту про засади державної мовної політики. 5 червня у 9 годині ранку на площі перед Маріїнським палацом розпочалося виїзне засідання Івано-Франківської обласної ради. Депутати прийняли звернення про неприпустимість прийняття законопроекту про засади державної мовної політики. Другим на порядку денному стояло питання про висловлення недовіри голові обласної державної адміністрації. Однак рішення не набрало необхідної кількості голосів. Депутати Калузької міської ради на виїзному засіданні обговорили нав'язувану партією регіонів мовну проблему. Усі звернення з цього приводу були прийняті ще напередодні і надіслані до Верховної Ради і народних депутатів представників Прикарпаття. Всі звернення ми зробили, на відміну, скажімо, від інших. Розіслали ми і Верховну Раду, і всім депутатам від Івано-Франківщини, всім без виключення, і ті, які в партії регіонів, і ті, які в Батьківщині, і ті, що в нашій Україні. Ми виїхали, ми виконували все, що від нас залежало. Далі це рішення, яке буде прийніматися Верховною Радою. А вже по прийняттю рішення, я переконаний, що ми зробимо все необхідне для того, що, може, і не поїдемо. Так? Можливо, і не поїдемо. А ні, будемо звертатися до громади в тому числі. Одночасно відбулися виїзні засідання Івано-Франківської міської та Львівської обласної рад. Проте нечисленні протести не зупинили депутатів Верховної Ради. І невдовзі законопроект був прийнятий у першому читанні 234 голосами. З депутатів-прикарпатців «за» висловилися Ігор Зварич і Володимир Личук. Василь Чуднов був проти, Валерій Келестин не голосував, а Дмитро Шлемко, Ігор Ткач, Ігор Палиця, Володимир Мойсяк і Микола Круць були відсутні. Звістка про прийняття законопроекту про мови збурила присутніх під стінами урядових будівель і на Майдані Незалежності прихильників і противників закону. Виникли вуличні бійки з правоохоронцями. Калузькі депутати у сутичках не були помічені. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від цього хлібина. Тільки хто ж колись небо прохилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами країна. Шануємо, бережімо свою рідну українську мову. Свою Україну! Слава Україні! Слава Україні! Шістнадцятого і 17 червня група «Калушан» побувала на святкуванні днів міста Горліце. Візит здійснено на запрошення польських побратимів. Два наші міста пов'язують давні партнерські стосунки. Меморандум про співпрацю між Калушем і Горліце, містом Малопольського воєводства з 28-тисячним населенням, було укладено 5 лютого 2000 року. Його підписали тогочасні міський голова Калуша Степан Різник і бургомістр Горліце Юзеф Абрам. Меморандум передбачав тісне і довготривале співробітництво між громадами обох міст, сприяння в розвитку малого бізнесу, культурну співпрацю і обмін художніми колективами, проведення спільних спортивних заходів тощо. Але з 2007 року зв'язки між містами-побратимами на офіційному рівні призупинилися. Відновити їх вдалося лише торік. У березні поточного року в Горліце уже побувала група «Калушан», здебільшого бізнесменів. А нещодавно польські побратими були приємно вражені організацією і проведенням Дня міста Калуша. І у відповідь захотіли показати, що вміють святкувати не гірше. Поляки запросили «Калушан» на День свого міста, який відзначався 16 і 17 червня. До складу нашої делегації увійшли депутати міської ради та представники виконавчої влади. Загалом 20 осіб.
п'ятьох – це офіційна делегація – приймала польська сторона. Решта їхали власним коштом. Очолювала групу керуюча справами виконавчого комітету Калуської міської ради Наталія Бабій. Знаєте, дуже приємно, я вперше в Горлице, хоча вже дуже багато раз і приймала гостей. І я дуже рада, що є ця співпраця, і ця співпраця ще буде продовжуватися. І я дійсно надіюся на тісну і гарну співпрацю, на спільні візити, на спільні зустрічі і на спільні проекти. Дуже дякуємо господарям за гарний прийом. Саме свято дещо скидалося на нещодавній День Калуша. На центральній площі Горлице, ринку, були встановлені намети з виробами народних умільців, сувенірами, стравами традиційної польської кухні. На вулицях відбувалися виступи фольклорних колективів, тематичне театралізоване дійство на тему історичного минулого краю. День міста співпав із проведенням матчу Євро-2012 Польща-Чехія. За словами учасників поїздки, атмосфера Євро-чемпіонату у польській провінції набагато потужніша, ніж у нас. Під час трансляції матчів вулиці міст заповнюють суцільні натовпи фанів у біло-червоних барвах. Наступного дня в центрі Горлице, на місці футбольної фан-зони, відбувся виступ легендарного польського рок-гурту «Культ». Ідею завершити свято міста грандіозним концертом місцева влада запозичила у калушан. Цікаво, що на відміну від Калуша і України загалом, офіційна частина святкувань у Горлице тривала всього 6 хвилин. Кошти на проведення свята у повному обсязі виділила Рада міста. Добре, вітам сердечно телевізію з Калуша. І всіх. Chciałem przekazać serdeczne pozdrowienia z ratusza Gorlickiego. Obchodzimy dzisiaj Dni Gorlic. Dzisiaj zaczynamy Dni Gorlic. One będą trwały 2 dni. Bardzo dobrze się czułem w Kałuszu. Żałuję, że spędziłem tam niespełna 2 dni. Podziwiałem miasto po 8 latach. Ono się naprawdę zmieniło na korzyść. Mówiłem to na uroczystościach u Was. Bardzo chętnie bym jeszcze Was odwiedził. Podoba mi się zarówno miasto, jak i szeroko rozumiany rejon, bo mam na myśli Gorgany. To są piękne góry, no tak na oko 3-4 razy wyższe od naszych, ale też Karpaty, także nie mogę się doczekać, kiedy pojadę do Kałusza. Bardzo lubię te strony. 4 вересня в Горлице відбудуться традиційні змагання з кількох видів спорту. Взяти у них участь запрошена і команда з Калуша. Szabelki nie uniósł, jest by jo jest, szabelki nie uniósł. Szabelka nie moja, ale cesarzowa, cesarz mi darował, żebym nią wojował. Cesarz mi darował, żebym nią wojował. Матч чемпіонату Євро-2012 між збірними України та Англії увійде в історію українського і не тільки футболу, як один із найвидовищніших і найнесправедливіших. Свою команду підтримувала уся держава. Калушани також спостерігали за подіями на футбольному полі, але кожен по-своєму. Цього матчу, без перебільшення сказати, чекала вся Україна. Калузькі вболівальники не стали винятком. Шкода, звичайно, що у місті для перегляду футбольних матчів Євро-2012 не створено спеціальної фан-зони, як у великих містах. Проте міні-фан-зони були облаштовані у різних місцях, в основному у літніх торгових павільйонах, кафе, півбарах та на стадіоні «Хімік». Приміром, в одному із літніх наметів на площі Героїв підприємець облаштував справжній осередок футболу. Окрім 2 телевізорів для зручності перегляду, намет прикрашали прапори України та Польщі, футболки визначних гравців, вимпели та інша футбольна атрибутика. Калузькі фани замовляли місця у наметах за тиждень-два до трансляції матчу і не злякалися грози та зливи, яка пройшлася містом пізно ввечері минулого вівторка. Проте вболівати, як виявилося, вміють не всі. Лише у центрі міста фанам не заважало світло відеокамери. В інших місцях появу тележурналістів сприймали з відвертою ворожістю. Одному із палких уболівальників, депутату міської ради Василю Гордію, нещодавно поталанило побувати у фан-зонах сусідньої Польщі. Порівнюючи фанів польських і калузьких,
Він зізнався, що до культури вболівання нам ще треба дорости. Перетинаючи кордон, тобто я побував разом з делегацією на двох фан-зонах. Тобто ми не могли пропустити матч України з Францією. І тому, зупинившись на в'їзді в Перемишль, ми попросили чисто випадково поляка провести нас в фан-зону для перегляду матчу. Тобто людина кілометрів 8 вела нас до фан-зони, щоб показати, де, наприклад, там вболівають. Ну, фан-зони їхні від наших відрізняються тим, що це не колективний перегляд матчу, а енергетична складова уболівання за національну команду, за футбол. І там вкладають безпосередньо всі єство, всю душу, тобто переживають за команду так, якби були на стадіоні. От це такі, що різко відрізняється контраст від наших. Колективне вболівання на центральній площі під великим там екраном, телевізор, я не знаю, як він там називається, так? Власне, з метою допомогти енергетично тій команді виграти. У нас половина на половину. Там прийшли вболівати. Всі 100%. Бо то видно, як йдуть. З сім'ями, з друзями, з коханими, там, з собаками, з звірами. Ну йдуть, і вони всі там стоять, і вони всі вболівають. Питання вживання, я кажу, рідини, чи то пиво, чи то води, чи то коли. Це питання потреби, будучи 2 години на жарі, себе якимось чином посісти і охолодити, все. А не попити пиво, покричати там, туди-сюди і так далі. І в самому процесі, взагалі, там, коли вони дивляться, так, вони кожен момент якимось чином відображається в їхній енергетиці. Тобто вони всі реагують. Вони, що саме для мене було таким знаковим, це після того, як Польща програла, жодний поляк не казав там, що там недобре грали, недобрий тренер і так далі. Вони просто разом з тою командою переживали ту поразу. Ну, що можна відмітити в таких дрібницях, деталях поляків, то молодшого, середнього і старшого покоління, наприклад, жінок або дівчат, або як в них називають кобєти, да? То в них нігті намальовані в червоно-біле, розумієте? Нігті намальовані. Якщо, наприклад, ті хлопушки, коли в фан-зоні знаходяться, там є люди, які в амуніції польські, так, роздають хлопушки за безплатно, наприклад, біло-червоні, аби вболівали, шарики. Це все в фан-зоні задарма дають. І вся фан-зона, якщо зверху подивитися, вона біло-червона, сплош біло-червона. Нема там чорного, немає, жовтого немає, біло-червона. Все. У нас нема, у нас просто кожен прийшов, так воно є. Ну, деякі там їздять з прапорами там, на машині, що видно, що Україна проводить ніби турнір. Так? У них теж це присутнє, але в фан-зоні це біло-червоне. Все біло-червоне. Поки що такого нема присутнього. І фан-зони, як такої фан-зони, для колективного, для великої кількості людей з великим широким екраном телевізора, нема в нас. У нас в основному це є підпівні будки, підпівні. Це, що, головна мета тих, що ставлять телевізора, це максимальне споживання рідини, тобто доходу, а не вболівання за ту чи іншу команду. Мені це прикро, але так воно є. Тим не менше, калушани підтримували збірну України. Кожен по-своєму переживав успіхи і невдачі, обурювався рішеннями арбітрів і відзначав для себе, що український футбол має шанс на перспективу. Проте виховувати культуру вболівання потрібно не лише під час міжнародних чемпіонатів, але й підтримуючи свою команду, яка виступає в обласній першості. Хто знає, можливо, саме через відсутність підтримки тисячних трибун, футбольний клуб «Калуш» наразі займає досить невтішну позицію у турнірній таблиці.
for Africa. Десятого червня в Калуші відбулася грандіозна довгоочікувана подія. Урочиста церемонія відкриття пам'ятника головному командирові Української повстанської армії Роману Шухевичу. У відкритті монумента взяли участь кілька тисяч мешканців міста та численні гості. Постать Романа Шухевича є без сумніву однією із найяскравіших і найвидатніших в історії України минулого століття. Він є національним героєм нашої країни. Він був тим українським генієм, що народжується раз у століття. Перед початком урочистого відкриття пам'ятника на площі героїв зібралося чимало калушан, серед яких були і вояки УПА, які поклали квіти до пам'ятних знаків Степановій Бандері та розстріляним учням торгівельної школи. Після цього калузька громада вирушила парадною ходою з духовим оркестром до встановленого пам'ятника Роману Шухевичу, що на площі поблизу центру художньої творчості. На урочисту церемонію відкриття зібралося безліч калушан і гостей міста, серед яких були присутні син Романа Шухевича, головний командир УНСО, герой України Юрій Шухевич, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок та інші. До офіційного відкриття було запрошено міського голову Ігоря Насалика, голову станиці братства вояків УПА Степана Петраша, голову районної ради Василя Дзунзу та сина Романа Шухевича Юрія Шухевича. Під час розв'язання стрічки під звуки маршу у небо злетіли жовті та блакитні кульки, а також голуби. Освячення провели представники духовенства на чолі з єпископом Української греко-католицької церкви владикою Софроном Мудрим та єпископом Української православної церкви Київського патріархату владикою Іоасафом. Основою концертної програми став виступ народного артиста України Михайла Кривеня, який у 2007 році нагороджений ювілейною медаллю до 100-річчя Романа Шухевича. Варто нагадати, що акція зі збору коштів на спорудження пам'ятника тривала більше року. До цього особисто долучилися чимало калушан організації. Громадою було зібрано 140 тисяч гривень. Проект пам'ятника належить скульптору Ігору Симаку. Усі прізвища людей, які долучилися до акції, будуть занесені до літопису створення пам'ятника. Духовні отці, шановні народні депутати, гості запрошені, шановна громада, перш за все, я сьогодні хочу подякувати саме громаді нашого міста, з ініціативи якої ми маємо можливість сьогодні відкрити пам'ятник Герою України Роману Шухевичу. Глибоко переконаний в тому, що хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Калуш пам'ятає свою історію, Калуш вклав в свою історію, Калуш надіється на майбутнє нашої держави. Саме найактивніших калушан, які долучилися до спорудження пам'ятника, міський голова нагородив золотими значками Калуш, грамотами та подяками. Зокрема, і автора проєкту пам'ятника – скульптора Ігора Симака. В своєму виступі син національного героя України Юрій Шухевич подякував калузькій громаді за пам'ять своєї історії, за шану її героїв. Я хочу вже тепер особисто від родини, від нас подякувати всім, хто спричинився до цього пам'ятника. Це Калуська громада, це міський голова пан Ігор Насалик, також члени оргкомітету по спорудженню пам'ятника, це міська рада, це обласна адміністрація, така, якож внесла свою лепту побудову пам'ятника, і обласна рада. А головне, це ті скромні українці, мешканці Калуша і околиць, які по гривні по дві збирали. А ви знаєте, це вартніше, чим ті, які мали великі гроші і внесли. Тому що, знаєте, як в тій легенді, що зважують тіло святого, сиплять гроші, золото, а шаль вага стоїть на місці. Але підходить бідна дова і кидає два мідяки. І вага зрушується.
бо ця бідна вдова кинула любов свого серця. Так само і ці гроші, зібрані з громади, це і любов сердець цих людей, які і зробили Романа Шухевича героєм, і які носять в серцях його ім'я і будуть носити завжди. І завдяки тому він був, є і буде героєм України. Дякую. Слава Україні! Слава нації! Те, що калушани небайдужі до української історії, до історії свого краю, підтвердив у своєму виступі і голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок. Це дуже позитивно, що по всій Україні постають пам'ятники українським героям. В першу чергу для нашої української молоді, яку треба вчити. В першу чергу для ровесників незалежності, які дійсно стали іншими. І ми всі разом, ідучи пліч-опліч, українські, українці, на своїй Богом даній землі обов'язково збережемо цю Україну і примножимо всі здобутки заради української нації і української звитяги. Слава Роману Шухевичу! Слава Україні! Роман Шухевич достойний того, аби його гідно вшановували нащадки і продовжувачі його справи. І саме в той день, 30 червня, коли минула 105-та річниця від дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича, коли минула 71-ша річниця з дня відновлення української держави, повстанський край, який дав світові тисячі борців за українську державу, Калущина, віддала честь національному герою України Роману Шухевичу. ...245 українських спортсменів виступатимуть в Лондоні на 30-х літніх Олімпійських іграх. Серед них і троє калушан – Віталій Наконечний, Василь Федоришин та Андрій Квятковський. Вранці 27 липня, в день відкриття Лондонської Олімпіади, в церкві святого архістратига Михаїла Калуська громада молилася за здоров'я та успіх наших спортсменів. На літню Олімпіаду в Лондон мають перепуски прикарпатські спортсмени. Серед них і троє калушан. Василь Федоришин, заслужений майстер спорту з вільної боротьби, срібний призер Олімпіади 2008 року у Пекіні, неодноразовий переможець чемпіонату Європи та призер чемпіонату світу. Віталій Наконечний, 25-річний гімнаст, майстер спорту міжнародного класу. Та Андрій Квятковський, 22-річний борець, бронзовий призер чемпіонату Європи серед юніорів, чемпіон України 2012 року, бронзовий призер першого світового кваліфікаційного турніру в Китаї, на якому й виборов ліцензію у ваговій категорії до 66 кг на участь цьогорічній Олімпіаді. В день відкриття Лондонської Олімпіади Калуська громада зібралась в церкві святого архістратига Михаїла для того, щоб помолитися за здоров'я та успіх наших спортсменів. Коли почався відбір наших спортсменів на участь в Олімпійських іграх, тобто виборення ліцензій, зрозуміло, ми сподівалися на Василя Федоришина, оскільки він є наш, почесний громадянин міста Калуша. Ну, коли по ходу змагань і участі наших спортсменів міста Калуш на всесвітніх форумах з різних видів спорту, ми побачили, що це вже є і Андрій Квятковський, вільна боротьба, і Віталій Наконечний, спортивна гімнастика. Чесно кажучи, такого фурору олімпійського ми вже в Калуші ще не мали. І відповідно на цьому піднесенні виникла ідея, коли все-таки 100%, коли вони будуть затверджені в складах олімпійських збірних своїх видів спорту, треба було все-таки якимось чином від імені вдячних калушан і щось для них таке зробити. За християнською традицією ми вирішили, що все-таки треба піти до церкви, помолитися за їхнє здоров'я, за їхній успіх. Ну і щоб місто Калуш все-таки бачило свої герої в обличчя спортивних, ми вирішили створити такий бігборд. І рахую, що це добре, що калушани нарешті побачать наших олімпійців. Ну і ми, як представники громади спортивної, ну дійсно, вболіваємо за них, хочемо, щоб вони показали на Олімпійських іграх свої найкращі результати. А там, ну, над нами Бог. І наскільки допоможеться, їхні суперники зможуть їм дати можливість бути в призах, будемо так говорити. Сподіваємося, що хтось із них, звичайно, буде в призах. Краще, щоб всі були в призах, краще, щоб це було 3 олімпійські золоті медалі. Але ми оптимісти і думаю, що все-таки олімпійська нагорода міста Калуш не в мене.
Відправив молебень закалузьких спортсменів декан Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла отець Михаїл Бігун. Разом з усіма він помолився та попросив благословення і перемоги для калушан, які представляють наше місто та Україну на Олімпійських іграх. Дорогі браті і сестри, сини і доньки нашої України, нашого багатостраждального українського народу, сьогодні ми зібралися під зводами святого храму цього, щоб помолитися всі разом за наших спортсменів, які відбули на Олімпійські ігри до Лондону, та й за нас самих, за наші сім'ї, за наші родини. Після молитви в церкви усі рушили до бікборду, на якому гордість нашого міста – троє калузьких олімпійців, серед яких наймолодший Андрій Квятковський. Хвилюється за свого брата-сестра Андрія, чемпіон Європи з вільної боротьби Мар'яна Квятковська, яка разом із батьками теж прийшла цього дня в церкву помолитися за здоров'я спортсменів. Звичайно, хвилювання, тому що в нього такого рівня змагань ще не було. Він з молоді перейшов зразу на дорослий рівень і виграв перший свої змагання такого по дорослому рівні, перше змагання Київський міжнародний турнір. Я, як то кажуть, він, напевно, один з тих перших учасників Олімпійських ігор, які не приймали участі в чемпіонаті Європи чи чемпіонаті світу серед дорослих. Він їде зразу на Олімпійські ігри. Ну, будемо надіятися, сподіватися, що все буде добре, що обов'язково чекаємо його з медаллю, а там як Бог дасть, як кажуть. От, звичайно, хвилювання дуже сильні. Ну, він тренувався, викладався, я думаю, на всіх 100%, тому все буде добре. Тож ми бажаємо перемоги нашим калузьким спортсменам на Олімпіаді в Лондоні. Нехай їхні імена увійдуть в історію Олімпійського літа 2012. Уже 5 років поспіль, завдяки міському голові Ігорю Насалику, калузькі діти-КВНники відпочивають влітку за кордоном. Цього року 114 калушан засмагали на берегах Середземного моря. Про казкові враження від поїздки та про сам відпочинок – в сюжеті наших кореспондентів. Вже 5 років міський голова Ігор Насалик допомагає здійснити мрії калузьким дітям – побувати на берегах теплих морів та поринути у пізнавальний і захоплюючий світ мандрівок. Остання поїздка в Туреччину відбулася в серпні, де з Калуша на береги Середземного моря поїхало 114 осіб. Це діти-КВНники, їхні вчителі, які готували школярів до КВНу, представники влади, заступник міського голови Оксана Табачук, начальник у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим і телевізійники, директор Калузького міського телебачення Віталій Крохта та оператор, завдяки яким вдалося зберегти прекрасні миті наших дітей. Проживали калушани в готелі сімейного типу турецького міста Турклєр. Прекрасні умови перебування, все зручно та доступно. Бажаючі плавали у басейні, засмагали, купалися у морі. Вдень – екскурсії по визначних турецьких місцях, вечорами – молодіжні дискотеки, прогулянки. Запам'ятається надовго дітям і корабель, на якому половина дітей побували вперше. А відпочиваючим, які відпочивали в ті самі дні, що й калушани, святковий концерт, який організували в честь від'їзду додому КВНники. З надзвичайно приємними враженнями поверталися діти до Калуша, адже частина із них вперше побувала за кордоном в Туреччині. Турція взагалі фантастична. Ми їхали сюди, ми взагалі не думали, що буде настільки класно. Компанія зібралася всі. Всі наші, всі ті, кого любимо, всі ті, з ким хочемо відпочивати. Ну і все-таки хочеться подякувати Ігорю Степановичу, який дав можливість нам поїхати сюди. Ну, дякуємо нашим вчителям, які за нами дивляться. Ну, тобто, взагалі, готель чудовий. Я повністю здивована. Дівчата, ви як? Супер. Мені дуже сподобався готель, відпочинок. Також мені дуже сподобалась компанія. За час нашого відпочинку всі команди дуже сильно здружилися. І я вважаю, що це дуже кльово. Тому що я знайшла тут дійсно багато нових друзів, познайомилась з багатьма людьми, яких я досі не знала. І мені все сподобалось. Дуже класне море тут, взагалі, тут дуже гарно.
Дійсно, дуже багато команд здружилися. А головне, що ми приїдемо за Смаглі і розкажемо батькам та друзям, наскільки тут було класно. Кожен із них щиро вдячний міському голові за подаровані казкові дні, проведені на мальовничих берегах Середземного моря. Мені дуже сподобалось, чесно. У мене просто більше немає слів. Я не можу більше нічого сказати. Але це було дійсно круто. Мені дуже сподобалась ця поїздка. Дуже дякую нашому меру міста за цей подарунок. В цьому році, крім Ігоря Насалика, у поїздці до Туреччини посприяли Товариство обмеженої відповідальності «Карпатнафтохім» та депутат Верховної Ради України Валерій Келестин. Хочеться вірити, що така традиція буде мати продовження у нашому місті, так як і КВН. І ще багато дітей зможуть побувати у тих місцях, де мрії стають реальністю. Бачили все, попробували всього. Ну, я думаю, що якщо дасть Бог на наступний рік, берег Туреччини ще з кращої сторони узнає Калуш, калушан і юних кевенівців міста Калуш. Всім дякую за те, що були чемними, гарними і відпочили. Чудовий відпочинок, найкраще враження. І, звичайно ж, щирі слова подяки нашому міському голові Ігорю Степановичу Насалику, який свого часу започаткував проект КВН у місті Калуші і вже 6 років його культивує, даючи можливість нашим школярам відпочивати у різних країнах світу. Цього року калушан гостинно приймала Туреччина, а наші діти в свою чергу продемонстрували світові, що Калуський клуб КВН – це єдиний злагоджений організм, який живе повноцінним життям. Третього вересня в рамках проведення традиційних хотінських фестин на фасаді загальноосвітньої школи номер 9 було урочисто відкрито меморіальну дошку випускнику цієї школи Ігореві Симанишину, який загинув в Афганістані уже далекого 1985 року. Ігоря Симанишина у Хотіні пам'ятають як звичайного життєрадісного хлопця, який, як і всі його ровесники, закінчивши школу, готувався до дорослого життя. За спогадами учителів, Ігор був старанним учнем, захоплювався футболом і навіть грав за місцеву команду «Колос». 23 березня 1983 року 19-річним юнаком Ігор Симанишин пішов в армію. Спочатку проходив курс молодого бійця у Казахстані, а звідти його відправили в Афганістан. 2 роки чекала сина з армії його мати Ольга Симанишин. І коли хлопці його призову поверталися додому, материнська тривога наростала з кожним днем. 7 червня 85-го назавжди стане чорною датою для родини Симанишиних. Адже саме у цей день в пекельних горах Афганістану обірвалося життя Ігоря Симанишина. Хоронили Ігоря 16 червня усім селом. Такого велелюдного похорону хотінчани не проводили і досі. 30 листопада 85-го року Ігоря Симанишина нагороджено орденом Червоної зірки посмертно. На відкриття пам'ятної дошки воїну-афганцю прийшли десятки хотінчан, представники влади та бойові побратими Ігоря Симанишина. Учні 9-ї школи підготували літературну композицію, ще раз повертаючи присутніх у 80-ті роки минулого століття. Право відкрити меморіальну дошку з барельєфом Ігоря Симанишина, автором якої є відомий калузький скульптор Ігор Симак, було надане голові обласного об'єднання ветеранів Афганістану Юрію Купчію, голові Калузького міськрайонного об'єднання Володимиру Сорохтию, секретарю міської ради Олександру Челядину та заступнику міського голови Василю Турчину. Церемонію освячення барельєфу провів настоятель місцевої церкви отець Дмитро Кишенюк.
Колись давно, коли ми були школярами, ми брали часто участь у відкритті таких дошок героям Радянського Союзу. У нас в Калусі були такі випадки. Зараз недавно ми відкрили от героя Радянського Союзу на його будинку. Але Ігор, навчаючись в школі, ніколи би не подумав, що і на честь нього буде відкрита меморіальна дошка біля школи, в якій він вчився, в яку він ходив щоденно. На жаль, така є правда, і тому я хочу сказати, що завдяки от, власне, рукам скульптора Ігоря Миколаївича Симака, завдяки старанню воїнів, афганців, ветеранів, ми увіковічили пам'ять про нього, і слова «Вічна я пам'ять» залишилися не просто словами, вони будуть дійсно введені в дію, і школярі в цій школі будуть на його прикладі, на його образі згадувати про те, яке важким видалося 20-те століття для українців, що приходилося гинути не тільки за волю України. І кажемо, за що загинув? Все-таки загинув, бо він виконував присягу, яку давав. Загинув за те, що він виконав свій обов'язок. Слова глибокої пошани світлій пам'яті Ігоря Симонишина прозвучали також і від заступника міського голови Василя Турчина, голови міськрайонного об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея, голови обласного об'єднання Юрія Купчія та директора 9-ї школи Ігоря Соколовського. Як зазначив Володимир Сорохтей, випробування афганською війною пройшли 286 солдатів та офіцерів з Калущини. 10 наших земляків загинули і один пропав безвісті. Сімох загиблих в Афганістані калушан також буде пошановано у пам'ятних барельєфах. Володимир Сорохтей за уже встановленою традицією передав від імені об'єднання ветеранів Афганістану та від товариства «Карпатська кераміка» грошову допомогу матері Ігоря Симонишина пані Ользі, а скульптора Ігоря Симака нагородив пам'ятною медаллю воїнів-афганців. На завершення віче чоловічий вокальний гурт «Передзвін» подарував хутінчанам низку повстанських та патріотичних пісень. «28 вересня в приміщенні обласної філармонії відбувся ювілейний концерт, присвячений 20-річчю створення калузького гурту «Брати блюзу». Засновникові гурту, композитору Мирославу Левицькому, вдалося зібрати на одній сцені майже всіх музикантів, які виступали у складі легендарної формації в різні часи впродовж 2 десятиріч. Ювілейний концерт братів блюзу відбувся у обласній філармонії. Вже за кілька днів до виступу квитки розкупили і в залі був аншлаг. Саме в Івано-Франківську 20 років тому на фестивалі «Зірки Прикарпаття» два рідні брати з Калуша Мирослав та Олег Левицькі виконали свій перший трек «Just a Moment» і отримали гран-прі. Далі гурт став відомим в Україні, а згодом і за кордоном. Концерт називають унікальним та особливим, адже він зібрав 9 музикантів, які в різні часи грали в гурті. Отже, виступ відбувся у такому складі: Мирослав Левицький – композитор, продюсер клавішні, Олег Левицький – саксофон, Сергій Тафтай та Ренс Ньюленд – гітара, Андрій Вінцерський – барабани, Віталій Савенко – бас-гітара, Кирило Стеценко, Захар Валага та Олександр Джуган – скрипка. Музиканти виконали композиції з минулорічного альбому «Місто, яке ніколи не спить» та вже давно відомі хіти. До речі, останній альбом в активній ротації більше, ніж на 100 FM-радіо у США, Великобританії, Франції, Німеччині, Італії, Австрії, Польщі, Японії. Коли ми починали 20 років тому назад, я ніколи не думав, що ми будемо грати на таких сценах із такими музикантами. І для таких подій, як, допустимо, приїзд президента Клінтона, чи найбільший фестиваль у Європі, Pepsi Ziget, чи там спільні концерти з французьким генієм музики Еріком Сера, там це ніколи не знаєш, що буде далі, але це, я думаю, що якийсь підсумок, можливо. За 20 років діяльності гурту музика зазнала змін. Спочатку це був жорсткий рок, а зараз звучання стало більш м'якшим, джазовим. Його ще називають ф'южн, тобто сплав поєднання різних стилів. Мирослав Левицький зазначає, що це зумовлено досвідом, адже з віком музикант стає більше філософським, сміливішим в експериментах, авангарднішим. Аналогію можна провести з відомою групою Deep Purple. Раніше рокову композицію Smoke in the Water вони зараз часто виконують в джазовій манері. Я почув нову гру
їх як вже дорослих музикантів. І багато речей, які ніби вони хітові, старі речі, але вони гралися сьогодні по-новому. По-новому з душею, ну і багато нових речей. З нових альбомів, це співпраця з Ренсом Ньюландом. І взагалі, я дуже радий, що Івано-Франківськ сьогодні прийшов, зал філармонії весь був забитий, квитків не можна було придбати, тому що всі квитки були або розпродані, або подаровані, і повний зал. І я думаю, що у Франківську дійсно це одна із хороших і якісних продуктів за оцей рік, які були в місті Івано-Франківську. Історія братів блюзу насичена яскравими подіями. Їм надавали для виступів найпрестижніші зали у провідних країнах світу. Вони співпрацювали з Ані Лорак та торік з Асією Ахат. Минулоріч на фестивалі «Дощ», що відбувся в Києві та Донецьку, їх запросив Ерік Сера, улюблений композитор Люка Бессона, який пише музику для його фільмів. А це «П'ятий елемент», «Леон Кіллер», «Таксі». Серед спеціальних гостей, запрошених на ювілейний концерт, були заслужений артист України Кирило Стеценко, співпраця з яким налічує 20 років, та один з кращих музикантів світу – продюсер, креативний директор звукозаписувальної віденської компанії Jive Music Ренс Ньюленд, який допоміг створити останній диск. Цього відомого гітариста, який грав з Глорією Гейнор, почула і івано-франківська публіка. У другій половині січня, можливо, відбудеться ще один ювілейний концерт у Києві. Наразі брати блюзу ведуть перемовини з організаторами фестивалю у Франції. Щасливі, що 20 років протрималися в шоу-бізнесі, залишилися вірними творчим ідеям і донині отримують задоволення від музики, яку виконують. Я думаю, що потрібно просто з душею і серцем робити ту справу, якою ти займаєшся, а далі все вийде нормально. Тобто, незважаючи на якісь проблеми чи питання, чи те, що не хочеться, чи є сили, чи наснага, чи ти хочеш писати музику, чи ти хочеш грати. Але це треба займатися, це дуже тяжка праця і, перш за все, це є, як казав Чайковський, 99% праці, 1% таланту. Це є геній. Шкода, що наразі брати блюзу за кордоном популярніші, ніж в Україні. Сучасний вітчизняний шоу-бізнес Мирослав Левицький називає комерційно-попсово-шансонно-роково-містечковим і не бачить на даний час тут можливостей для реалізації елітарної інструментальної музики. Така музика живе там, де інша культура та високий рівень життя. Добрий вечір, Калуш. Концерт був просто супер. На початку поточного місяця стартував новий сезон Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. В Калузькому льодовому палаці офіційне відкриття сезону відбулося 17 листопада. Цього дня вболівальникам презентували нашу хокейну команду, яка тепер називається «Нафтохімік». Відповідно до угоди про співпрацю між ВАТ «Лукойл» та Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, компанія сприятиме розвитку місцевого хокею. Команда, яка створена при фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік», об'єднаного профкому «Лукор Карпат Нафтохім», утримуватиме фінансову підтримку від нафтохімічного комплексу. Тож у хокейного клубу змінилася і назва. Відтепер він називається «Нафтохімік». 17 листопада в Калузькому льодовому палаці імені Степана Бандери відбулася презентація нової команди. Нам, наприклад, Івано-Франківській області і Калушу повезло, що Карпат Нафтохім в лиці Михайла Сергія Вікторовича і всіх людей, які працюють, тобто вони підтримують розвиток хокею. І ми бачимо сьогодні утримати льодову арену, це теж також кошти, витрати є певні, освітлення. І тому є нам трошки простіше. Але слава Богу, що ми маємо такого спонсора, такого мецената. Тоді, я думаю, що ми будемо робити все можливе, і Калужська міська рада, і обласна Івано-Франківська рада, і адміністрація, для того, щоб все-таки якомога більше дітей займалися фізичною культурою, спортом, тобто хокеєм, і фігурне катання, де зараз будемо ще відкривати ставки в дитячо-юнацьких спортивних школах. І це дасть, напевно, поштовх для того, щоб ми мали справжній хокей, але вже через декілька років іменно тут, в Калуші, в нашій Івано-Франківській області. В якості тренера хокейного клубу «Нафтохімік», за яку виступають переважно вихованці місцевої школи хокею, дебютував колишній центральний нападник київських клубів «Сокіл» і «Політехнік» Олександр Фролов.
У сезоні 2011-2012 років він був наставником команди «Чернівецькі пінгвіни» і домігся з нею непоганих результатів в аматорських турнірах. Допомагає Олександру Фролову Андрій Куць, під керівництвом якого калузька команда у минулому сезоні Західноукраїнської аматорської хокейної ліги здобула срібні нагороди. В цій команді в основному зібрана молодь міста Калуша, молоді починаючі хокеїсти. Ну, я думаю, що з часом кращі хокеїсти Івано-Франківської області будуть членами цієї команди і будуть в різноманітних змаганнях. Звичайно, крім оцієї молодіжної команди, ми плануємо фінансово підтримати участь в різноманітних турнірах, різноманітних змаганнях дитячої команди, яка носить назву «Білі ведмеді». Ну, ще є ряд різноманітних заходів, які будуть направлені на підтримку, на розвиток дитячо-юнацького хокею в місті і в області. Новий сезон Західноукраїнської аматорської хокейної ліги стартував 4 листопада. А 11 листопада на катку Луцького Людового палацу пройшла бойове хрещення нова калузька команда. Хокейний клуб «Нафтохімік» з рахунком 6-3 переміг команду «Фаворит» з Рівного. Суперниками калушан у цьогорічному чемпіонаті будуть також хокейні клуби «Червоноград», «Луцьк», «Беркут-Експрес» зі Львова, «Явір» з Яворова, «Дрогобицький Еней», «Ужгородські ведмеді» та «Львів». 17 листопада хокейний клуб «Нафтохімік» мав провести домашній матч з хокеїстами із Другобича. Однак Еней до Калуша не з'явився, за що команді зараховано технічну поразку. На даний час «Нафтохімік» посідає третю сходинку турнірної таблиці чемпіонату. Також по 6 очок мають Явір і Червоноград, а лідирує Луцьк. Калушани найближчу гру мають провести 25 листопада зі Львовом. У другій половині грудня заплановано 3 матчі поспіль за участю нашої команди у Людовому палаці імені Степана Бандери. Першого грудня в Калуші, на розі вулиць Грушевського та Гірника, відбулося відкриття оновленого пам'ятного знака нашому краянину – Героєві України Олексі Гірнику. В урочистостях взяли участь народні депутати України, представники обласної, міської і районної влад, громадськість та гості Калуша. Олекса Гірник жив у Калуші, на Загір'ї. Тут він, глибоко переживаючи і переймаючись долею України, таємно від усіх протягом 4 років писав від руки листівки проти русифікації, які супроводжував цитатами Тараса Шевченка. З цими листівками 19 січня 1978 року він вирушив з Калуша до Канева. Через 2 дні на знак протесту проти московсько-більшовицької окупації України Олекса Гірник спалив себе на Тарасовій горі. У 2007 році указом президента України йому було присвоєно звання Герой України. Так навіть аж моторошно часом стає десь всередині душі, коли ти собі уявляєш ті події 35-річної давнини. Коли український патріот з Калуша приїхав в святе місце для кожного українця на Чернечу гору, розкидав листівки і підніс сірник до свого тіла і підпалив себе. Заради чого? Та заради того, щоб ми з вами сьогодні, товариство, могли жити в українській державі. Заради того, щоб ми могли говорити українською, нашою рідною мовою. Заради того, щоб ми мали перспективу і майбутнє для наших українських дітей на своїй Богом даній землі. Ми сучасники. Повинні все зробити, щоб увіковічнити пам'ять українського героя Олекси Гірника. Про нього повинні говорити в школах, і не тільки тут в Калуші чи в Галичині, а й по всій Україні. І нашим дітям, нашому майбутньому мають показувати цю людину, жертовну людину, патріотичну людину, як приклад до наслідування. Про нього повинні говорити на сторінках української історії і світової історії. Схиляючи низьку голову перед вчинком, подвигом Олекси Гірника, хотілося б, щоб ми були причетні, щоб ми були подібні на тих героїв, які боролися. І нашими ділами
прославляли українську державу так, як це хотів робити Олекса Гірник. 1 грудня під час відкриття оновленого пам'ятного знака Олексі Гірнику калузькі священники, отець-декан Михаїл Бігун і отець-декан Григорій Мороз, відправили панахиду. В урочистому віччі взяли участь народні депутати України Олег Тягнибок і Олександр Сич, голова обласної ради Василь Скрипничук, начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак, голова Калузької районної ради Василь Дзунза, секретар Калузької міської ради Олександр Челядин, станичний Калузької станиці братства вояків ООН УПА Степан Петраш, син героя України Євген Гірник. Останній, зокрема, зазначив, що двічі Верховна Рада України відхиляла пропозицію відзначити цьогоріч 100-річчя від дня народження Олекси Гірника на державному рівні. Тож урочистості відбуваються лише на регіональному рівні. Івано-Франківська обласна рада, Івано-Франківська обласна адміністрація, серед іншого, оголосили цей рік роком Олекси Гірника, за що приношу велику вдячність тодішньому голові обласної ради Олександру Сичу, голові обласної адміністрації Михайлу Вишованюку. Надіюся, що новообраний голова обласної ради, присутній тут Василь Скрипничук, продовжить ці традиції. Хочу висловити вдячність Калузькій громаді в особі Координаційної ради партії і громадських організацій Калущини, яка підтримала ініціативу фундації імені Олексія Гірника, зробила звернення до Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської обласної адміністрації. І там калушани знайшли розуміння. І попри всі кризові явища вдалося вирішити фінансові питання. І сьогодні маємо можливість освячувати, відкривати новий фактично пам'ятний знак і новий майдан тут перед Олексою Гірником. Євген Гірник висловив слова вдячності авторам пам'ятного знака – скульптору Ігорю Семаку, головному архітектору Калуша Петру Пустрельоному, виконавцям робіт – підприємству «Будучність» і підприємству «Галини Підкамінної». На встановлення оновленої меморіальної композиції і впорядкування навколишньої території 100 тисяч гривень виділила Івано-Франківська обласна рада. Правові основи діяльності громадських формувань, організація взаємодії та ведення службової документації з цього питання. Семінар на таку тему відбувся в селі Угорники Івано-Франківської міської ради. У семінарі взяли участь керівництво і особовий склад громадського формування «Калузька міська варта». Навчальний семінар на тему «Правові основи діяльності громадських формувань» відбувся в рамках всеукраїнського семінару наради з начальниками відділів дільничних інспекторів міліції, працівниками, відповідальними за організацію роботи з громадськістю, апаратів Головного управління Міністерства внутрішніх справ УМВС України. Основна мета заходу – показати роботу громадських формувань, що знаходяться в Угорниках Івано-Франківської міської ради та в Калуші міська варта, і тим самим стати прикладом для інших міст України. Ну, на жаль, такого формування в нас немає створено. Щоб воно так було. Охоронні структури є, але от такого немає. От після сьогоднішнього, то, що ви побачили, ви хотіли запровадити цей досвід у себе? Ну, ми звертаємося з свого боку в органи місцевого самоврядування пропозицію. Ну, я не знаю, наша область є дотаційною, не знаю, як ваша. У нас постійно така відповідь, що в зв'язку з тим, що область дотаційною, коштів не вистачає. Тому, на жаль, така ситуація. Тобто ми зі своєї сторони хотіли би, але, на жаль, кажуть, що немає такої можливості. Громадське формування «Калузька міська варта» є одним із кращих формувань на сьогоднішній день, яке забезпечує організацію громадського порядку в місті. Про це заявив начальник департаменту громадської безпеки МВС України, полковник міліції Аркадій Запорожцев на всеукраїнському семінарі в місті Яремче. Представляючи калузьке громадське формування в Угорниках, командир Калузької міської варти Михайло Бабійчук назвав основні напрямки діяльності громадського формування, а також пояснив, як відбувається відбір кандидатів в міську варту. Наша основна ціль – це охорона громадського порядку міста. Також, як вже вам було сказано, доведено, що ми ще маємо задачі школи. Такого питання, як стихійна торгівля, як бачу по телебаченню і роз'їжджаю в різних містах, у нас цього немає.
Тобто кожен день заступають на три ринки, три працівники, половина 9-ї до половина 6-ї. Вони здійснюють охорону недопущення стихії торгівлі. Це багато можливостей дає для дільничних секретарів робити більш свою роботу, а не займатися так, що міський голова на це звертає велику увагу, так як ми місто Калуш, я рахую, що воно досить гарне, і ми стремимося, щоб воно було європейський стандарт. Відправимо працівників, які пройшли більшість, які відслужили в рядах армії, внутрішніх військах, щоб вони вже мали таке поняття, що таке коли відбирати працівника, він діє проходить стажування, патрулює з працівниками патрульно-постової служби з міліції, після чого, якщо він здав заліки статті 12-14 примінення спецзасобів, так як минулого року міський голова теж було виділено кошти, ми маємо 10 пістолетів травматичної дії, теж заступають вони зброю і всі засоби, що міліція, то що так само працівники, в них все займає. Цього дня учасники всеукраїнського семінару також мали можливість відвідати пункт охорони громадського порядку міста Івано-Франківська, побувати на заняттях працівників міліції та членів громадських формувань. Дев'ятнадцятого грудня виповнилося 20 років з часу, як вийшла в ефір перша передача Калузького міського телебачення. З нагоди ювілею телевізійники організували і провели в Палаці культури «Мінерал» святковий вечір. 21 грудня місцеві телевізійники організували та провели в Палаці культури «Мінерал» ювілейний вечір з нагоди 20-ї річниці своєї діяльності. На святкування було запрошено чимало друзів телебачення, близьких, знайомих та представників влади, зокрема депутатів міської ради. Щоправда, як і від імені влади, так і від депутатів, привітати КМТ прийшли одиниці. Тому залишається незрозумілим, чому представники основних галузей діяльності міста знехтували запрошенням, адже місцеве телебачення є громадським і в першу чергу висвітлює роботу управлінь, установ, відділів, очільників міста та народних обранців. Святковий вечір розпочався привітанням директора КМТ Віталія Крохти та директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко. Далі присутні мали змогу переглянути фільм про 20-річну діяльність телебачення, а також почути слова привітань від перших працівників телебачення. Хвилиною мовчання вшанували і колег, які відійшли у вічність – Михайла Коломийця та Ярослава Магаля. З нагоди такої поважної дати в інновацію свята привітала заступник міського голови Оксана Табачук. Окрім слів привітань, Оксана Титівна вручила КМТ подарунки, а першим працівникам, що стояли біля витоків діяльності місцевого телебачення, Олександру Підліснюку та Галині Мартиненко, почесні грамоти. Вітаю Калузьке міське телебачення, а значить усіх, хто так чи інакше причетний до його створення, розвитку, діяльності з 20-літнім ювілеєм. Якщо говорити про людське життя, то 20 років – це час, коли юність переходить у зрілість, коли відбуваються серйозні метаморфози у свідомості, у світосприйнятті, коли хочеться активно діяти і творити. У житті ЗМІ такі перебудови, звичайно, відбуваються ще інтенсивніше і ще яскравіше. Сьогодні Калузьке міське телебачення – це доцільно сформована, це достатньо оперативна, динамічна, рефлексна структура, яка на високому професійному рівні задовольняє медійні запити не лише Калузької громади, а й місцевих громад Рожнятівського та Долинського районів. Святкове дійство тривало у формі телевізійних рубрик. Працівники телебачення, окрім вітань на свою адресу, вітали та вручали грамоти тим людям, які протягом багатьох років співпрацюють з медійниками. Найбільш важливий та приємний подарунок КМТ отримало від свого духовного наставника, отця Григорія Мороза, почесний орден за заслуги перед Церквою Христовою від релігійної громади міста.
здоров'я вам всім, 20-ліття, в тому числі всіх нас. І від імені Кавуша кажу вам, спаси Господи за вашу нелегку працю, яку ви несете, всі несемо для того, щоб не тільки новини, події, але і те добре, яке попадає сім'ям в серцевину людської душі, проростало там і давало стократний врожай. Ви знаєте, телебачення Кавуша, воно має особливий вплив на свою аудиторію тим, що воно різнобарвне. Це говорили про це, про те, що це не тільки сенсації, які там, знаєте, дивляться по комерційному каналу і там показують все, що сталося десь в світі, то більшості негативно. Знаєте, то, що так споживають, так смакує. Кавуське телебачення, воно громадське, воно перш за все працює на менталітет громади. Було приємно чути слова вітань від найближчих друзів телебачення, тих, хто, незважаючи ні на що, залишаються вірними тісній дружбі. Музичні сторінці працівників КМТ та усіх присутніх вітали співачки Христина Дучак, Соломія Жеколо, студенти коледжу культури, маленькі танцівники студії «Дан Студіо» та інші. Чудові пісні присутнім подарували заслужені артисти України, дует «Скриня» Марічка та Володимир Лубуракін. Особливу подяку хочеться висловити усім, хто долучився до організації свята та допоміг в його проведенні, зокрема Палацу культури «Мінерал». Закінчилося дійство святковим частуванням усіх, хто прийшов на день народження Калузького міського телебачення. Як зрештою і кожен рік, був досить насиченим. Події, які ми щойно згадали, на думку працівників Калузького міського телебачення, виявилися найяскравішими. Ми бажаємо вам, шановні краяни, щоб рік 2013 приносив усім тільки приємні і радісні новини. Здоров'я вам у новому році, злагоди, щастя і достатку. На все добре.